Всіх я їх зібрав і повинні ми кінці до кінці вже ще.
центральна частина міста була ідеальна, щоб ми запустили свою туристу, заробляли кошти і зробили маленьких черг. Так діло в тому, що немає депутатів. Немає. Це є. Ні, ні. І з Бога Тарасенка. Знаєте чому? Вони приклад беруть свого патрона, який за півмільйона вишив дів. Всі сьогодні волонтери повинні півмільйона не назбирали, всі повинні на тих сторінках. От вони беруть. Прошу реєструватися. Немає кворуму. Дякую.
Прошу повторно реєструватися. Прошу, шановні колеги, повернутися до порядку денного та розглянути питання про надання грошової допомоги на дороговартісне лікування важкохворих дітей. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Про включення питання до порядку денного і розгляд його наступним. Прошу голосувати. Про надання грошової допомоги. Да. За 23 рішення прийнято. Порядок денний в цілому. Гавриш Віталій Ярославович. Доброго дня. Прошу включити до порядку денного питання про скасування пунктів 1 та 4 рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради від 30.01.18 року номер 55/3 і розглядати його останнім. Це про що? Це про затвердження переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Чернівці для проведення конкурсу через систему ІТСІ «Прозоро продажі». Як таке, яке не відповідає положенню. Будь ласка, прошу голосувати. За 21 рішення не прийнято. Порядок денний в цілому. Повторно, будь ласка. За 22 рішення прийнято. Порядок денний в цілому, будь ласка. За 23 рішення прийнято. Про надання грошової допомоги на дороговартісне лікування важкохворих дітей. Проєкт рішення вам розданий. Прошу голосувати за основу і в цілому. Грошова допомога двом дітям. Комісію прийшли. За 26 рішення прийнято. Уляно, оце проєкт рішення, то дайте хоч юристи його подивлять. Ну, так в мене немає. Про що там йдеться мова? Є? Який проєкт рішення? Ні, про те, що вніс, якщо Гавриш? То, що Гавриш вніс? Ви ж не... Тільки приніс, я мушу або розмножити всім. Розмножити всім, дайте юристам, щоб буде. Про що мова взагалі? Боже, ужас. Про внесення змін та доповнень додатки 1 та 2 програми будівництва реконструкції капітального ремонту об'єктів житлово-комунального господарства міста Чернівцях на 17-20 роки комфортне місто. Будь ласка, Ярослав Денисович. Прошу за основу. Прошу. Ковалюк Богдан Іванович. Шановні колеги, шановні чернівчани, доброго дня. В результаті напрацювання на депутатських зборах за скликанням секретаря міської ради Ярослав Денисович був подав витяг з програми на 200 мільйонів. Дійшли до згоди, до того, що виключаємо звідти міжбанкові проїзди і ще там декілька об'єктів. І беремо за основу там орієнтовно на 187 мільйонів гривень програму в такому вигляді. Інші об'єкти, зважаючи на те, що немає бюджетного фінансування, у нас можливості виділити більшу суму коштів,
переносити наступні роки, не виключати, щоб бачити наявну проблему. Тому, виконуючи технічну цю роботу, мною вчора було оприлюднено альтернативний проєкт рішення. І згідно регламенту прошу поставити на голосування, рейтингове голосування, проєкт рішення департаменту і альтернативний проєкт рішення, і той тоді, який набере більшу кількість голосів, взяти за основу. Кушнірик Ярослав Денисович, будь ласка. Невеличке уточнення. Ми подавали не витяг з програми, ми подали наше бачення першочергових заходів. На основі цих першочергових заходів був сформульований вже альтернативний проєкт. Це перше. Департамент залишається на тій самій позиції, що ми просимо затвердити наші зміни, не міняючи нічого в самій програмі, затверджувати потім конкретно перелік об'єктів, які будуть фінансуватися першочергово, потім в подальшому під час збільшення коштів в бюджеті вносити відповідні зміни в бюджет. Прошу поставити рейтингове голосування. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Ріяков Сергій Анатольович. Доброго дня, шановна президія, шановні колеги, шановні чернівчани. Ну, перш за все, мені цікаво, з ким було погоджено альтернативний проєкт. Це перше. І друге, я хотів би бачити той альтернативний проєкт, адже у нас на столах, крім допомоги, грошової допомоги на дороговартісне лікування, більше нічого немає. Тому для того, щоб ми могли з чимось працювати, з чимось опрацьовувати, я просив би зробити перерву для того, щоб роздати матеріали. Дякую. 15 хвилин перерву. Thank you.
Я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,
Thank you.
Звольте звернутися. Начальник вас Києва. Начальник вас Києва. Десь я виступав, що пам'ятаю, казав, я на частину депутатів, і все це довбати. І то місце мені було пропадати до вас. Я частину депутатів пропадати. Опозиції пропадати. Ми сьогодні підтвердилися. Це не стидно. Цим людям ходити землею в одному місті, під одним сонцем, під одним снігом, де не пробрані. Друзі, це візу. Сніг трубається. Ви знаєте, де я живу? А він прийде, все не прийде на роботу, що він працює. Ніхто ніколи не пробирав сніг, нічого не дивно. А він, я ж як ревізор, я ж ставлю, я до того не можу відношення, не просто. Тобто пане має бути спати з пенсіями, з піщано-сильвасом буде спис, зарплата буде, я бачу. І вони доказують, що вони не їхав ночі, ранку, не один, ми ще не почистила голову. А трапило, то страшне. Що, скільки ще часу? Що? Дасте дзвінок, скільки пішли. Мати робоче місце. Прошу реєструватись. Зареєстровано 27. Да, Гончарюк Іван Дмитрович. Доброго дня, шановні колеги. Іван Гончарюк, фракція «Народний контроль». Шановні колеги, є пропозиція повернутися до порядку денного, до формування порядку денного і включити до порядку денного проект рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради до Верховної Ради та Президента України. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Гончарюк Іван Дмитрович. За 20 рішення не прийнято, по фракціях покажіть. Повторно прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Будь ласка. Гончарюк. Шановні колеги, є пропозиція дане питання розглядати першим, далі по черзі. Яке питання? Про звернення депутатів Чернівецької міської ради. Ми ще нічого не включили. Ви ж хоч депутатам скажіть, за що я голосую. Депутатам роздали. Так, журналістам скажіть, громада. Зараз ми будемо говорити. Будь ласка, шановні колеги, про включення до порядку денного питання якогось питання. Якогось звернення, будь ласка. За 21 рішення не прийнято. Повторно, будь ласка, прошу голосувати. За 20 рішення не прийнято. Перерва 15 хвилин.
Я
Шановні колеги, прошу виключити музику. В кого баян виключить, і прошу реєструватися. Двадцять шість. Будь ласка, порядок денний в цілому прошу голосувати. Різний є? Нема сьогодні різного. А обговорення? І обговорення нема. Не понял. На гордині найбільше зло. За 27 рішення прийнято. Будь ласка, Вірослав Денисович Кушнір. Ставлю на голосування рейтингове. Програма «Комфортне місто» підготовлена Департаментом житлово-комунального господарства. Прошу голосувати. Рейтинговим голосуванням визначаємо, який документ беремо за основу. Чи підготовлений Ковалюком, чи підготовлений департаментом. Да, Роман Чишин Андрій Анатолійович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, шановні чернівчани. Ну, Олексій Павлович, ви кажете, рейтингове голосування. Є у нас програма, яка обійшла, пройшла всі комісії, опублікувалася за 20 днів, було обґрунтовано департаментом. Більше того, в цій програмі підпис Бурак, Продан, Середюк, Бамбуляк, Кушнірик, Онофрійчук, Шиба, Бабух, Ковалюк. Тобто відповідні профільні комісії, юридичне управління, секретар міської ради. І сьогодні надається програма Ковалю. А що ж тоді нам тоді всіх департаментів нічого не потрібно? Ні, юруправління, яке веде це, ні, самий департамент ЖКХ, який відповідає за цей напрямок. Яким чином тоді так? Комісії для чого нам? Тоді не треба бути усілі комісії. Давайте міняти регламент. Ми підтримуємо. Треба робити, до кінця допишемо негативно. Якщо по правилам, то по правилам. А? Не вивчення. Ну а як ви рахуєте? Ну як це? Будь ласка, Гончарюк Іван Дмитрович. Іван Гончарюк, фракція «Народний контроль». Андрій Анатолійович, ну, ми трохи не розуміємо вашої стурбованості, адже, ну, попри те, що департамент представив свій проект рішення, наш колега підготував альтернативний, тому, якщо хочете голосувати, не хочете не голосувати, ну, це ваше право, визначайтеся, і будемо дивитися, який проект рішення будемо розглядати перший, який будемо ухвалювати чи не ухвалювати, в чому проблема. Роман Чишин Андрій Анатолійович. Абсолютно з вами згідний. Більше того, буду більше маю таку впевненість, що все ж таки той, що Ковалюк вносить, той буде проголосований. Це вже говорю. Але я розумію, що у нас Ковалюк профіль широкого профілю. Да? Він за всі комісії буде відповідати. Якби цю програму виносив Бабух Тарас Васильович, голова комісії ЖКХ, там, де дійсно йдуть усі, у нас іде житловий фонд, у нас іде. Я б ще зрозумів. Бо наскільки я знаю, Богдан Іванович сьогодні заступник комісії по фінансам у міській раді, але не по ЖКХ. Оце мені не зрозуміло. Ми сьогодні не роздивляємося виділення коштів, ми сьогодні розглядаємо програму. От чому проблема. Програму, а не кошти. Якби кошти, я би згідний, нехай Богдан Іванович вносив якісь свої пропозиції. А це програма ЖКХ. Програма по житловому фонду і по об'єктам. От і все. Будь ласка, шановні колеги, ставлю на голосування Матвієнко Віталій Володимирович. Доброго дня, шановні мешканці міста, шановні колеги, Віталій Матвієнко, «Самопоміч». Я хочу звернути увагу, шановні колеги, на той факт, що ми в виборі між різними проєктами рішення по
програмі «Комфортне місто», збиваємося на якісь прізвища, на фамілії авторів. Я прошу тиші, шановні колеги. Але насправді забули про мешканців міста. Насправді рішення підготовлене департаментом, включає в себе попередні рішення, в тому числі нашої ради, по електронним петиціям, за які мешканці голосували. Наприклад, приведу такий приклад, як капітальний ремонт вулиці Сюри, провулку Миру. Це було наше рішення включити на цей рік цей об'єкт. Наразі в цьому проєкті, в альтернативному так званому, його немає. І я вважаю, що мешканці міста також є викреслений проєкт по капітальному ремонту вулиця Головна, будинки 277 А і Б. Там вже не то, що на машині не можна проїхати, там вже і пішки обійти то не може, там вже не проїзд, а взагалі там не зрозуміло що, там танкова дорога, так і можна танками їздити. І оці всі проєкти, всі, незважаючи на ті рішення, які ми приймали попередньо, на волевиявлення громадян через електронне голосування, ми це все ігноруємо. Тому я вважаю, що мешканці міста, так само, як і проєкт, підготовлений департаментом, мають право ознайомитись із проєктом альтернативним протягом 20 діб, розібратись, які їхні пропозиції враховані, а які не враховані, і таким чином висловити свою позицію з цього. Дякую. Будь ласка, шановні колеги. Да, Кушнірик. Так само з мотивів голосування, щоб ви всі зрозуміли, коли будете приймати рішення. В варіанті альтернативному немає частини перехідних об'єктів. Тобто ті об'єкти, які були в переліку в минулому році, на які виготовлена проєктно-кошторисна документація, не просто документація, вони були в переліку фінансування, на них були виділені кошти в минулому році, ці об'єкти не війшли в цей альтернативний проєкт. Тобто ті, хто знайомився і знав, що цей об'єкт має бути зроблений, і бачили проєкт департаменту про те, що пропонується зробити в цьому році, голосуючи за альтернативний проєкт, ви голосуєте за те, щоб перехідні об'єкти не були зроблені в цьому році. Частина, точніше, перехідних об'єктів. Будь ласка, шановні колеги, ставлю на голосування проєкт рішення, підготовлений департаментом, який пройшов комісії і був вчасно опублікований. Прошу голосувати. За 7 рішення не прийнято. Це не рейтингове голосування, немає рішення. Проєкт підготовлений Ковалюком. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Проєкт рішення за основу, будь ласка. За 22 рішення прийнято. Ілюк Андрій Робертович, будь ласка. Прошу надати слово з цього проєкту рішення громадському діячу Боднарюку Володимиру Івановичу. Будь ласка, Володимир Іванович. Дякую, що надали слово. Ви знаєте, я не раз говорив і говорю, і сьогодні це повторюється. У цій залі депутати, частина депутатів в опозиції до місцевої влади, частина депутатів провладні, але виходить в опозиції до громади міста. Це сьогодні підтвердилося. Частин депутатів немає. Чому їх немає? Я вважаю, що сьогодні дуже питання
таке, ну, для міста, для розвитку міста, для того, щоб наше місто було красиве. Воно і так доволі гарне, доволі все нібито є. Але чому немає депутатів, які б віддали свої голоса за ту програму, за той розвиток? Чи їм не комфортабельно жити у цьому місці? Місті, перепрошую. Не зрозуміло. Це не тільки мені не зрозуміло. Це сьогодні буде трансляція, буде бачити цю трансляцію все місто Чернівці. І люди призадумуються, кого вони вибрали і для чого вибирають. Хто керує містом? Депутатський корпус – це не місце, це, я так вважаю, і люди думають, наші місцеві депутати. Це не депутати Верховної Ради, які приймають закони. Верховна Рада приймає закони. Кабінет міністрів – постанови. Президент – розпорядження, які обов'язково до виконання всіми суб'єктами підприємницької діяльності, незалежно від форми власності. Але у нас і частина депутатів, вже не говорячи про виконавчий комітет, а виконавчий комітет в першу чергу повинен керуватися законодавчими актами. Я говорив і продовжую, люди це вже знають. Виконавчий комітет – це є клуб за інтересами. Чому, хто є членом цього, знає, що не одне рішення не було прийнято на підставі законодавчих актів. Там все по-своєму, як хто захотів. Давай змінимо, давай внесемо зміни, давай зменшимо об'єми, давай збільшимо об'єми, давай будемо на виконкомі вирішувати, як лавочку поставити біля університету. Годину вирішували. Годину. Зате перевезення пільгові категорії 5 хвилин не пройшло навіть. Ну, лавочки сьогодні так біля університету і немає. На виконкомі також, на запрошення одного із членів виконкому, був запрошений громадський діяч, який привів з собою певну категорію людей пенсійного віку, які співали міському голові за здрав'я. Причому тут це ті люди до міського голови, до виконкому. От. І хотілося б у нашому місті сказати, от сьогодні ніхто не думав, що буде зима. Ніхто, вже думали, що все пройде. Я живу у центрі міста. Сніг не прибирався. Сніг падав, але не прибирався. Це і показали, коли депутат вийшли, також було у новинах, що вся техніка була на приколі, так би мовити сказати. Штукатурка падає на будинках, особливо у центрі. Об'їзна дорога, майже ніхто, у нас такої як в місті, немає об'їзної дороги, але вулиця Богдана Хмельницького, вже можна туди транспорт пустити, а центр перекрити. Туристичне місто. Але туристи не можуть вільно пересуватися містом. Тут неможливо. Неможливо, тому що місто перегружене автотранспортом. Стоянки перегружені. Ніхто не звертає увагу, що там можна стояти, не можна. Поліція, міліція – це одне й те саме, які нічого не виконують. Муніципальної поліції, міліції у нас не було і не буде, я так думаю, щоб дивилися за порядком. Місто не прибирається, не двірниками. Вони просто жреби усунулися, самоусунулися від цього. Вони ігнорують прибирання території. Якщо тротуар ще більш-менш так може прибратися, то чуть у сторону вулиця, які їздуть туди, вони як пішоходні, там ніхто не прибирає. На Кобилянській мене дивує те, що Кобилянський тротуар прибрали, посередині сніг скидали. Щось я такого ще не припинаю ні одного року, щоб сніг був по центрі вулиці і його не вивозили. Чому? Це туристичний, да. Це вулиця пішоходна. Ну, тротуари – це пішоходні. Ну, вулиця пішоходна і не пробирається. Чому? Тротуари перекрили, нема де ходити, хіба по коліна по сніг. Перекрили сьогодні. Що? Да, не дай Бог упаде, бурки впадуть, падають фасади. Чуть до берега дитину на Кобилянській. Будь
ласка, завершуйте регламент. Я перепрошую, що трошки затримую. Я би ще хотів, щоб мою, ну, це продовжив мого розговору. Володимир Дідок Кобзар продовжив. Якщо можна, будь ласка. Що ні, що ні, що ні, громада має сказати своє слово. Ви сьогодні не можете навіть в програму прийняти роботи оцього комунального... Андрій Робертович, а що вам так смішно, от, по великому рахунку? А що ви даєте? Будь ласка, шановні колеги, проєкт рішення за основу 24-й. Прошу голосувати. За основу взяв? На трибуну. Працюйте, хто не мішає. Пройдіть по Полянській. Будь ласка, Ярослав Денисович. Падає. Чуть добило за тему позавчора. В цьому випадку навіть мікрофон виключити не можу. Пане діду, все, завершуємо обговорення. Ярослав Денисович. У департаменту є цілий ряд пропозицій, які... За основу ще не взяли? Взяли за основу. У департаменту є ряд зауважень, які стосуються життєдіяльності міста, тому я хотів би, щоб ці пропозиції ставилися по кожному пункту за основу, і я буду обґрунтовувати кожну пропозицію. Ні, це ну, вона прийнята за основу, да. Тому я пропоную до неї внести пункт капітальний ремонт ділянки огорожі міжнародний аеропорт Чернівці. Це огорожа, цей ремонт, він необхідний для того, щоб аеропорт успішно, нормально проходив ліцензування. Пропонуємо в програму внести цей пункт 1,5 мільйона на 18-й рік. Можу запитати? Да. Ковальов Богдан Іванович, будь ласка. Шановні колеги, шановні чернівчани, хочу ще раз нагадати, що наразі ми говоримо про ту програму, приведену до якогось нормального вигляду, за пропозицію наголошую департаменту, яку ми обговорили на депутатських зборах. І хочу нагадати наступну ситуацію, яка зараз сьогодні є в місті. Департамент житлово-комунального господарства, згідно основного бюджету, який ми прийняли в грудні місяць, отримав на програму 58 мільйонів гривень. По інформації, яку на цих депутатських зборах надавала керівник управління фінансів, нас очікує попередній залишок 196 мільйонів гривень. З них по постанові Кабінету міністрів 70 мільйонів гривень орієнтовно потрібно спрямувати на підвищення заробітних плат в освітній та медичній сфері. Тому, коли департамент ЖКХ визначався, і ми їх просили неодноразово, визначити найнеобхідніші об'єкти, на думку, щоб ні депутатів, депутатський корпус, потім не було до нього претензій ні до кого іншого. Зараз департамент пропонує вносити якісь об'єкти. Департамент тоді повинен чітко аргументувати, від якої сфери у місті ми відмовляємося. Від освіти, від медицини, чи від дошкільної виховання дітей, чи від, не знаю, культури, спорту. Для того, щоб він чітко сказав, що він передбачає, що він додатково може виділити кошти на ці напрямки. Тому що потрібно відходити від речей, коли ми просто щось
включаємо, потім це не виконується роками, а мешканці обманюються. Потрібно чітко, щоб департамент сказав, що я готовий за рік зробити такі-такі роботи і показати результат кінці року. Тому що програми на 580 мільйонів – це не програми, при взагалі бюджету розвитку майже там 500 мільйонів. Ярослав Денисович, коли ви вносите пропозиції, аргументуйте нам, від чого ви пропонуєте відмовлятися на користь, наприклад, огорожі біля аеропорту. От тут, зараз, Ярослав Денисович, я відповім. От тут, Богдан Іванович, така накладочка виходить. Тому що ми сьогодні не ділимо кошти, ми сьогодні приймаємо програми. І від чого відмовлятися не треба. Але якщо в програмі не передбачено цього об'єкту, це означає, що навіть якщо ви будете проти і виберете інші пріоритети, то нам навіть уряд не зможе допомогти і профінансувати ці об'єми робіт, які фінансували нам в 2017 році. Тому що нам треба буде вносити зміни в програму. Якщо в програмі цього об'єкта немає, ми не можемо навіть подавати заявку на фінансування. Після того проходити всі процедури, потім тендер. І все це призведе до того, що знову в жовтні місяці ми будемо отримувати кошти з субвенції. Будь ласка, Чесанов Анатолій Анатолійович. Анатолій Чесанов, фракція «Рідне місто». Знаєте, у мене таке дежавю. В минулому році ми саме на ці заходи, які зараз пропонує Ярослав Денисович, виділили кошти. Ми виділили ці кошти. Але чомусь за рішенням того ж департаменту ці кошти були перенаправлені на якісь інші об'єкти, які мав на увазі чи хотів зробити сам департамент. Олексій Павлович, ви виступаєте в засобах масової інформації, там звітуєте перед громадою, розповідаєте нам, що у нас аеропорт вже не збитковий, що вони заробляють кошти, що ми там пишаємося цим. Так, це дуже гарно. Завдяки депутатському корпусу зараз наш міжнародний аеропорт вийшов з боргової ями. Якщо він вийшов з боргової ями, хай з своїх тих коштів, які він заробляє, він влаштовує дані паркани. Але чомусь у минулому році саме за пропозицією департаменту і директора аеропорта ці кошти були перенаправлені на інші речі. Тому зараз не треба нам розповідати, розказувати байки. Ставте пропозицію депутатів на голосування, а далі будемо розбиратися. Будь ласка, Ярослав Денисович. Ви вже озвучили, я не буду повторюватися аргументацією, чому я пропоную включити ці пункти в програму «Комфортне місто», по кожному пункту буде обґрунтування, і зараз не треба ні у кого нічого збирати. Це перспектива року. Якщо у нас буде все нормально з фінансами, нам не треба буде витрачати час на те, щоб вносити зміни в програму, потім готуватися до робіт. Тому це не тягне за собою додаткового фінансування. Просив би ставити на голосування. Так чому в минулому році кошти були перенаправлені саме по цій пропозиції, яку зараз лунає з ваших уст? Якщо в минулому році були першочергові заходи по аеропорту, які були на той момент більш важливіші, значить ми приймали таке рішення. Сьогодні дійшли і до цього пункту. Саме на ці речі були передбачені кошти. Саме на паркан. І депутатів переконували, що без цього паркану не зможе функціонувати аеропорт. Чомусь вас це тоді не турбувало? Ставте на голосування пропозицію. Будь ласка, прошу голосувати. Пропозицію повторіть. Включити капітальний ремонт ділянки огорожі комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Чернівці». 1 500 000. Це програма. За 9 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Будівництво насосної станції та напірного каналізаційного трубопроводу для відведення стічних вод з полігону ТПВ на вулиці Чорнівській до діючого каналізаційного колектора на вулиці Підкови. Це розпочатий об'єкт. Уже там зроблено робіт на 800 000. В минулому році взагалі не був в переліку фінансування.
фінансування пропонує в програму включити при наявності коштів, щоб завершити цей об'єкт. Бо вийшло так, що половину робіт зробили і залишили. Будь ласка, Продан Василь Сафронович. Продан Василь. Шановні колеги, ну тут нам заявляють, що ми, не включаючи деякі об'єкти в програму, унеможливлюємо виділення коштів з державного бюджету. Тому я би просив ці всі пропозиції, які зараз будуть надавати Ярослав Денисович, інші департаменти, вивести в окрему програму саме під фінансування з державного бюджету, щоб у нас була така програма. У випадку, якщо держава надає кошти, значить в програмі в цій окремі у нас є ці об'єкти і будемо їх фінансувати. Те саме, як і окремо те, що ми планували міжбудинкові проїзди. Щоб ми зараз це не вислуховували, тим більше це суперечить регламенту, тому що пропозиції на голосування може ставити виключно депутат міської ради. Тому, шановні колеги, давайте оці всі пропозиції, даємо доручення департаменту в окрему програму. Я буду вносити пропозиції. В окрему програму і тоді її проголосуємо, щоб дійсно, якщо буде якесь фінансування з державного бюджету, ми могли спокійно мати програму. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Будівництво насосної станції та напірного каналізаційного колектора для відведення стічних вод з вулиці Чорнівської по вулиці Івана Пінкова. Прошу голосувати. Чудово, я вношу свої пропозиції. Будь ласка, прошу голосувати. За 6 рішення не прийнято. Капітальний ремонт зупинок громадського транспорту на вулиці Головній 200-235. Облаштування тактильною плиткою з підходами до зупинок. Електронна петиція номер 309, що набрала 265 голосів. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Там невеликі суми. Будь ласка, прошу голосувати. 267 тисяч. 82. Капітальний ремонт зупинок громадського транспорту на вулиці Комарова 2 і 3. Облаштування тактильною плиткою з підходами до зупинок. Електронна петиція 309. Та ж сама. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Нічого. Ну, ви ж всі обіцяли. Це що система? Повторно ставте на голосування. За 9 рішення не прийнято. Те ж саме, вулиця Руська 279 в районі зупинки Профоглядів. Капітальний ремонт тротуару, електронна петиція номер 338, яка набрала 263 голоси. Депутати пропонують на 19 рік, ДЖКХ пропонує 18. Прошу голосувати. Да, ну, алеї небайдужості. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. За 7 рішення не прийнято. Нанесення дорожньої розмітки пластиком світлоповертаючим ефектом. 18 рік на Вінниченка. Там додатково просто це пропозиція. Дуже маленька сума. Запропоновано 147 тисяч гривень, де ЖКХ пропонує 984. Прошу голосувати. Вінниченка, головна Чкалова, до меж міста, героїв Майдану, січових стрільців, Галицький шлях. Це там, де є капітальний ремонт вулиці. Дуже маленька сума, якщо вже робити, то... На 20 метрів там є той розмітки. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. За 5 рішення не прийнято. Капітальний ремонт тротуарів на вулиці Сімовича від вулиці Сковороди до вулиці Богдана Хмельницького. Співфінансування мешканців. Я поясню ситуацію. В минулому році тут приходили мешканці. Після їхнього звернення до депутатів внесли в програму. Вони казали, що вони готові провести співфінансування. Вони вже зробили більшу, на 50% всіх робіт за свої кошти. І це вийде така ситуація, коли вони
вони вже зробили, тут прийняли про них рішення, а далі ми цей об'єкт не включаємо. Ми пропонуємо 120 тисяч, це невелика сума, але це буде чесно по відношенню до тих мешканців, які вже за свою кошту зробили роботу. Будь ласка, прошу голосувати, щоб ніколи. За 10 рішення не прийнято. Капітальний ремонт вулиці Суворова. Прошу голосувати, шановні колеги. Да, Романчишин Андрій Анатолійович, будь ласка. Колеги, штаб Народного фронту вже давно відти переїхав. Не так переживай, що це... Ні, шановні колеги, з правого ряду. Це не штаб Народного фронту, це живе громада міста. Довожу до вашого відео. Мене попросив депутат Сєхов, його сьогодні, на жаль, немає, він відряджені. Значить, вулиця Суворова. Там стояла проблема в тому, що забудовник, який там забудовував, мав 1/3 частину дороги відремонтувати. В тому році зроблена його дольова участь в повному обсязі. Наскільки відомо, як мені вчора по телефону, в телефонній розмові сказав Сєхов депутат, що вже проведено тендер, там було десь на суму на 600 тисяч, виграли десь 400 з чимось, ну певно чи ні? Так, да, тільки 4 мільйона 700. Ну 4, ну я просто побудую цифри, так. Ну, смішно нема чого, ну, посміятися у нас це перше. У нас що зробити би так було, посміятися це у нас дуже. Так що, шановні колеги, приходила громада до нас на сесію. Більше того, дорога зроблена. Зверхи йде там технікум, наскільки я не помиляюсь. Шутрова дорога, коли починаються дощі, буде вимивати ту бруківку, ту третю частину дороги, яку зробив забудовник. Це є прихідний об'єкт. Об'єкт, знову ж таки, не мій, це є громада міста. Я не кажу зараз якісь округи, я прошу підтримати даний об'єкт і його не виключати. І щоб люди там ходили і учащися вчили в техніку, щоб не шпотилися. Більше того, там рядом є навіть заклад, там діти з вадами, правильно? Нижче там діти з вадами є. Тому я прошу, треба це підтримати і внести дану дорогу і доробити до кінця. Дякую. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Будь ласка, прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Капітальний ремонт вулиці Хотинської, проєктні роботи. Прошу голосувати. Ярослав Денисович, будь ласка. По вулиці Хотинській, справа в тому, що розглядалося, пам'ятаєте, питання про те, що треба зробити проєктну кошторисну документацію і подавати на фінансування з обласного державного бюджету вулиці Олександрії, Хотинська, Галицький шлях. По Галицький шлях на проєктування кошти включили, а Хотинську ні. То ми пропонуємо, щоб робити зразу і документацію на Хотинську. Так. Це тільки на проєктні роботи. Будь ласка, завершення капітального ремонту. Любов Григорівна щось хоче. Так, да, Сорокан, Любов Григорівна, будь ласка. Ярослав Денисович, забудьте про те, що ви відремонтуєте вулицю Хотинську за рахунок обласного або державного бюджету. Забудьте! Це наша вулиця. Її обслуговування на балансі міськшепу. Скажіть, будь ласка, так чому Хотинську має ремонтувати обласний бюджет, а головну ми? Є різниця? Ну, мені кажуть в області, я була з людьми, у Павлюка на прийомі, ми писали кучу листів. І договорились до того, що ви можете заставити нас і вулицю головну ремонтувати. Ви що, ведете облік, деякі машини їдуть? Що тільки по Хотинській в'їжджають в місто і машини з сусідніх міст? Чи може ми якийсь будемо реєстрацію ставити, ви з якої області, по якій вулиці їдете? Тому так ставите питання. Я не проти, щоб було співфінансування, якщо вийде. Але ставите питання так, що ми будемо це робити з державного бюджету, я вважаю, що це несправедливо і неправильно. І не майте на це надії. Я цим питанням займаюся вже 3 роки, день у день, місяць у місяць. І на сьогоднішній день віз і нині там. 84 мільйони гривень все отримала митниця від перевиконання в минулому році. На що ми надіємося? Грошей цих немає. І область немає. Хіба звертайтеся, я не знаю, ще до Господа Бога, і будемо мати якусь надію. Ви просто
ви просто скидаєте цю проблему, бо ви вважаєте, що, ну, можливо, там немає вулиці, як такої, Хотинської, немає. Якщо тут ще з краю, біля цукрового заводу, вона хоч виглядає на вулицю, то далі від залізничного переїзду, там просто танкодром. Любов, є один нюанс, що навіть до Бога звертатися, треба мати проєкт реконструкції вулиці. Але, Олексій Павлович, це є цих 200 тисяч у програмі. Любов, 200 тисяч написали для Галицького шляху. На Хотинську. Хотинську у вас написано. Це ми... Будь ласка, прошу голосувати. Немає, правильно. Короче, треба буде поддержати. Да, треба голосувати. Прошу голосувати, шановні. Виконання обласного виписи було 700 мільйонів. За 9 рішення не прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Будь ласка, капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Руській 275. ДЖКГ пропонує на 18 рік перенести. Перехідний об'єкт, роботи виконання 95% для завершення. Прошу голосувати, шановні колеги. А з мотивів голосування можна? Будь ласка, Продан Василь Сафронович, зніміть з голосування, будь ласка. Ярослав Денисович, там всі ж акти закриті виконаних робіт. Які ще додаткові кошти ви хочете? Василь Сафронович, перехідний об'єкт, який для завершення потрібні кошти, пропонуємо проголосувати. Дивіться, там були виділені кошти, було в програмі, все на 100% профінансовано і роботи всі виконані. Ніяких незавершених робіт там не залишилось, незавершених актів там не залишилось. Скажіть, будь ласка, звідки у вас ще ці кошти ви хочете отримати? Це та сама ситуація, яка по Достоєвського 3. Всі роботи виконані, акти виконаних робіт закриті, там було 900 тисяч на 920 проєктно-кошторисна документація, всі роботи зроблені, і ви ще хочете звідкись кудись 500 дати, хоча об'єкт повністю завершений. Це ваші, до речі, це кримінал. Тобто ви хочете гроші туди, де робіт ніяких не треба робити. Це ситуація, шановні депутати, ми виясняли на комісії, хто був, всі чітко розуміють ситуацію, все зроблено, ніяких невиконаних робіт немає, перехідних об'єктів немає, але Ярослав Денисович хоче додатково виділити якісь кошти. Я не хочу додатково виділити якісь кошти. Я хочу, щоб були виділені кошти на завершення фінансування об'єктів. Що стосується тих, яких ви називали, я вже пояснював на прикладі той ж вулиці Сімовича, коли мешканці організовуються в об'єкт співфінансування і вони роблять, не чекаючи, поки ми виділимо кошти. Ваше рішення, ви можете проголосувати, можете не проголосувати. Ярослав Денисович, це не перехідний об'єкт, тому що нема незавершеності. Все завершено і всі кошти виплачені. Тому казати, що це якісь незавершені, ну це фальсифікація повна, так само, як і кримінал. Тобто ви хочете виділити там, де нема ні проєктно-кошторисної документації, жодної, там, де немає в програмі і там, де нема фінансування. І ви хочете, щоб ми на це виділили кошти. Значить, Василь Сафронович, будь ласка, перекручуєте, що значить нема фінансування, немає проєктно-кошторисної документації. Ці всі об'єкти були в минулому році в плані фінансування, на них є проєктно-кошторисна документація. Ярослав Денисович, повністю всі акти закриті, було проєктно-кошторисна документація на 920 тисяч гривень, 920 тисяч гривень роботи зроблені, кошти виплачені. Неправда. Абсолютно. Ви обманюєте зараз всіх. Мало того, коли ми на комісії це розглядали, виявилось, що мешканці нібито пишуть заяву на співфінансування 15 грудня, а вже 19-го, через 4 дні, чи там, через 4 робочі дні, вже всі роботи завершені на мільйон. Та ви якийсь чемпіон світу по вкладанню бруківки. За 4 дня на мільйон ви вклали на Достоєвського 3 бруківки. Тобто ви не можете зробити жодної дороги в місті, а виявляється, що в деяких місцях ви за 4 дні вкладаєте бруківки на мільйон гривень. Скажіть, як у вас так виходить?
Це що за такі чемпіонські у вас от такі дії? Ну, просто чемпіон світу по вкладанню Бруківки на Достоєвського 3. І ви хочете, щоб ми ще 500 тисяч то виділили? Василь Сафронович, не треба обманювати і дезорієнтувати нікого. Конкретно всі ці об'єкти є перехідними з кошторисною документацією. То, що ви зараз просто так, дивлячись всім в очі, кажете, та там кошторисна документація не 900 тисяч, а просто кошторисна документація відповідає тій загальній сумі. І якщо, наприклад, проплачена така сума, значить це не значить, що кошторисна документація менша. Будь ласка, якщо у вас є бажання, ви можете взяти і перевірити проєктно-кошторисну документацію по кожному об'єкту, а не казати тут, що кошторисна документація рівно стільки, наскільки вже там зроблено. Саме тому, що я перевірив по Достоєвського 3, саме тому я це і кажу. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Ковальов Богдан Іванович. Шановні колеги, шановні чернівчани, ну я думаю, що всі, хто був на комісії, жаль, що вона не транслювалася, всі дізналися, що Ярослав Денисович зміг авральними темпами зробити, наприклад, міжбанкові проїзди випадково на проспекті, на Коперника, на Достоєвського, якраз на тих, на тих міжбанкових проїздах, які покривали його колишній депутатський округ, а успішно вигравала, верніше, успішно мешканці просили, щоб їм зробили ці всі роботи саме компанія, називається пожежна компанія «Схід», ну і там ще декілька підприємців. Тому виникає питання, чому Ярослав Денисович сьогодні додає піару міському голові і пропонує вносити ще якісь об'єкти, які можна було успішно такими ж темпами зробити минулому році. І якщо він вважає, що це першочергово, а зараз не робити колот і не вносити якісь непонятні речі з голосу і розказувати, що це є найпершочерговіші роботи. Ви визначіться, будь ласка, в департаменті. Для вас першочерговим є заміна мереж у місті, капітальний ремонт центральних вулиць. Чи ви знову цей рік плануєте спрямувати на розтаскування бюджетних коштів? І чітко скажіть, а не піартеся, будь ласка, на програмі. Друге, я пропоную зараз поставити на голосування, тому що міський голова неодноразово порушує регламент і в даному випадку знову ж таки порушує. Була пропозиція секретаря поставити на голосування протокольне доручення департаменту ЖКГ винести окремий додаток в даній програмі з зазначенням, що ці об'єкти, ви перепрошую, окрему програму з зазначенням, що об'єкти мають фінансуватися в тому числі за рахунок державних субвенцій. Тому прошу поставити на голосування дане протокольне доручення департаменту ЖКГ підготувати перелік об'єктів для фінансування за рахунок державних субвенцій і винести на розгляд у березні місяці 2018 року. З метою голосування департамент не може вносити на державне фінансування міжбудинкові проїзди, облаштування тактильною плиткою для слабозрячих на вулиці Головній чи на вулиці Комарова. 99% цих зауважень департаменту – це ті об'єкти, які не можуть вноситися до того, щоб отримувати кошти з державного бюджету. Цей перелік, який вам зачитує зараз міський голова, це або перехідні об'єкти, виключно перехідні, або ті об'єкти, які не є перехідними, а є з точки зору департаменту важливими для міста. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Мотив. Ковальов Богдан Іванович. Поставте, будь ласка, пропозицію департаменту протокольне доручення департаменту житлово-комунального господарства винести на березень місяць на розгляд сесії програму щодо з визначенням об'єктів, які будуть фінансуватися, в тому числі за рахунок субвенцій державного бюджету. Будь ласка, прошу голосувати. Це одно іншого не заперечує. Абсолютно. Ну, що, просто намагається десь пропетляти. За 25 рішення прийнято. Так, що ми голосували вже? Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на проспекті Незалежності 86А і Г. Будь ласка, прошу голосувати. Олексій Павлович, поставте, будь ласка, мою пропозицію проголосувати в цілому.
є, а моя пропозиція? Є ваші пропозиції, а є моя пропозиція. Якщо моя пропозиція набере 22 голоси, то вже нема потреби ваших. Василь Сафронович, я вношу пропозицію. Будь ласка, капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на проспекті Незалежності 86 АІГ. Прошу голосувати, шановні колеги. Олексій Павлович, по регламенту ви маєте поставити пропозицію депутата на голосування. По регламенту я маю право вносити пропозиції до проєктів рішень. От цим чим я і займаюся. Олексій, і по регламенту, Василь Сафронович, слово вам надаю для виступу я. Ще раз вам нагадую. Олексій Павлович, будь ласка, ставлю на голосування пропозицію... Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на проспекті Незалежності 86 АІГ. Прошу голосувати. Чесанов Анатолій Анатолійович. Олексій Павлович, тільки що депутати підтвердили свою пропозицію депутата стосовно перенесення протокольне рішення, щоб департамент містобудівного ЖКХ виніс на слідуючу сесію окрему програму. Він саме по тим пунктам, які зараз ви ставите на голосування. Тому не дублюйте наші рішення. Ми своє виявлення вже зробили. Ці пункти не можуть вноситися в програму для державного фінансування. Подивіться, що вносити? На 82 тисячі зробити зупинку для слабозрячих? Так, щоб Кабінет міністрів ще цим не займався. Будь ласка, капітальний ремонт міжбудинкового проїзду, проспект 86 АГ. Прошу голосувати. Ковалюк Богдан Іванович, зніміть голосування. Олексій Павлович, ну була пропозиція. Шановні колеги, Олексій Павлович, була пропозиція, яка надійшла до вас перед вашою пропозицією щодо голосування в цілому. Хочу нагадати, що в даному випадку, коли йдуть пропозиції до проєктів рішення, якщо ми зняли проєкт рішення, то далі вже наступні правки до нього так і не вносяться. Тому є логічно і правильно з вашого боку буде дотримуватися регламенту і поставити пропозицію, яка надійшла, проголосувати в цілому на голосування. Починає крутити це сонце. Богдан Іванович, я маю право внести до будь-якого проєкту рішення свої пропозиції. І після того, як ви їх підтримаєте або не підтримаєте, я поставлю рішення в цілому. Коли інших пропозицій від вас чи від мене не буде. Крапка. Не. Будь ласка, проспект Незалежності 86 АГ. Прошу голосувати. Ви вже виступали з мотивів. Прошу голосувати. Гавриш Віталій Руслович, зніміть, будь ласка. Прошу. Прошу передати слово Ковалюку Богдану Івановичу. Ковалюк Богдан Іванович. Олексій Павлович, будь ласка, не порушуйте регламент, який діє в Чернівецькій міській раді. Була пропозиція проголосувати в цілому. Якщо ця пропозиція не набере необхідну кількість голосів згідно чинного законодавства, можна далі будуть інші колеги, і в тому числі і головуючі, вносити пропозиції. Вам не надано законом виключне право царя. Вам надано законом право на сесії міської ради брати участь на рівні з усіма депутатами. Тому, будь ласка, зніміть корону. Дотримуватися регламенту і закону України. Це перше. І друге, не нервуйтеся і не кричіть до депутатів. Якщо надійшла пропозиція, ставте її на голосування. З результатами голосування можна і вам, як головуючим, згідно регламенту і законодавства, здійснювати інші дії, які не суперечать чинному законодавству. Тому, будь ласка, поставте пропозицію, яка надійшла раніше, на голосування, а саме проголосувати даний проєкт рішення в цілому. Проспект 86 АГ на голосування. Будь ласка, прошу визначатися. Кавуля Андрій Васильович, прошу. У мене запитання більше до Богдана Івановича. Богдан Іванович, поясніть, будь ласка, рішення по вашій мікрофон. Саме по будівництву бювета на мікрорайоні Гравітон, який, я так розумію, до кінця каденції робити зовсім не буде.
Це не міжбудинкові проїзди, це бюфет, який повинен дати можливість і пенсіонерам, і інвалідам мати можливість користуватися водою. Ні, немає на 19. До 20-го року ніякого фінансування будівництва бюфету. Це не ініціатива депутата. Це було бажання мешканців, була петиція, була підтримана. І неоднократно і ви, і Василь Сафронович говорили, що да, це необхідно, і ми це будемо робити. Ковальов Богдан Іванович, будь ласка. Шановні колеги, шановні чернівчани, на депутатських зборах, які відбувалися тричі, депутати жодного об'єкта за своєю ініціативою, крім міжбудинкових проїздів вулиці Суворова, не виключали. Ми декілька разів змагалися з департаментом ЖКХ дійти згоди на суму, яка потенційно може бути виділена з бюджету, на суму 120 мільйонів гривень. Натомість департамент ЖКХ підготував такий витяг з програми на суму 200 мільйонів гривень. І в цій програмі немає бюфету чи інших об'єктів, які зараз департамент нібито вважає необхідно включити. Тому тих об'єктів, які перенесені на фінансування на 2019-2020 рік, не виключалися за ініціативою моєї особистої чи депутатських зборів. Ми просили департамент виділити найперші і найнеобхідніші об'єкти, які необхідно профінансувати в цьому році. На жаль, він не зміг зробити це нормально, тому він зробив це як зміг. І ми брали за основу той робочий матеріал, який подав департамент. Значить, Богдан Іванович, черговий раз кажу, ми вам не подавали витяг чи своє бачення в програмі. Ми подали за вашим проханням перелік перехідних та першочергових об'єктів. Виключно перехідних і першочергових. І не треба тут розказувати, що це ви робили на базі нашого витягу з програми. Ласка, шановні колеги. Тобто департамент, наскільки я розумію, він програму лишає ту, ну, хотів, щоб програма лишилась та, яка була опублікована, пройшла громадське обговорення. Богдан Іванович придумав свою програму, яку вчора ввечері опублікував, де викинуто десятки об'єктів і мільйони гривень, які можуть бути передбачені на розвиток міста. От і все. Будь ласка, проспект 86АГ, прошу голосувати. Та постійно. Проєкт рішення був опублікований, Антоніна Анатоліївна. Любий мешканець міг з ним повзнайомитися, звернутися до свого депутата. За три рішення не прийняте. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду між будинками 90 і 94 на проспекті Незалежності. Будь ласка, прошу голосувати. Тому немає ніяких відповідей програми. Це моя пропозиція. Будь ласка, прошу голосувати. Прошу голосувати. За 94. По проспекту... О, за 4, це інше. Да, читаю іншу цифру. Проспект Незалежності 95. Там що, виконані роботи треба розрахувати? Да. Будь ласка, капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на проспекті Незалежності 95. Прошу голосувати. Роботи виконані, треба розрахуватися. Вони ж в іншому випадку до суду будуть звертатися. Да? За 5 рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Головній 180, 190, 190А. 50 тисяч додаткові роботи. Прошу голосувати. Це важче. Ну, не зробить, не отримає. За 2 рішення не прийнято. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду Політаєва 5. Прошу голосувати. Ну так нічого, слава Богу, пройдемося. Я хочу, щоб просто було озвучено ті об'єкти, які Богдан Іванович за вашу ініціативу і підтримку колеги викинув з програми. От і все. Я ж насправді зараз, ну я розумію, що не проголосуєте нічого. Я для архіву, для історії це все озвучу. Будь ласка, капремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Політаєва 5. Прошу голосувати. Мотиви голосування. Чесанов Анатолій Анатолійович.
Шановні колеги, я перепрошую, що я відриваю там, від голосування, але, Олексій Павлович, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ви вже назвали об'єктів десь приблизно на 30 мільйонів. Це вам так здається? Гривень. Навіть на 4 не назвав. І продовжуйте це робити. Скажіть, будь ласка, у вас ви що, свої гроші в бюджет звели? У нас немає грошей, цих, які ви пропонуєте. Та ви казали, що у нас 400 мільйонів не освоєне. Анатолій Анатолійович, ви визначаєтесь. У нас немає тих коштів, які ви пропонуєте. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Політаєва 5. Прошу голосувати. За 6 рішення не прийнято. Достоєвського 3-3А, завершення робіт. Прошу голосувати. Роботи виконані, треба розрахуватися. Прошу голосувати. За ноль система не працює. Система не працює. Я голосую, не переживайте за мене. Повторно прошу. Героїв Крут 18. За 7 рішення не прийнято. Героїв Майдану 107. Капітальний ремонт міжбудинково. Проведена процедура закупівлі, укладено договір на виконання робіт на 18 рік. Прошу голосувати. За 6 рішення не прийнято. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду Героїв Майдану 172. Додаткові роботи на 35 тисяч. Прошу голосувати. За 6 рішення не прийнято. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду від вулиці Комарова між 6-ю школою та Центральною міською дитячою бібліотекою. Роботи виконані, треба доплатити 12 тисяч, розрахуватися. Прошу голосувати. Додатковими роботами. Оце все, що не голосується, всі пункти, це будуть звернення до міської ради, до суду ми будемо платити, але вже з пенями і з юридичними цим. Називається, швирнули парочку підряд. Я не проти. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на головній 188. З влаштуванням до вулиці Головної, з влаштуванням маршруту тактильною плиткою. Прошу голосувати. Електронна петиція 309. Це там, де компактно проживають слабозрячі. Прошу голосувати, шановні колеги. Немає. За 8 рішення не прийнято. Капітальний ремонт міжбудинкового проїзду Перемоги 4-4В. Прошу голосувати. На 50% виконані роботи. За 7 рішення не прийнято. Що у вас ще, Ярослав Борисович? Ще одне прохання. Там в двох місцях є вулиця Руська, окремо на мережі 5 мільйонів і окремо на покриття 12. Я просив би, не міняючи суму, щоб це була одна сума, щоб ми не розбивали на двох підрядників, враховуючи, що прийнято рішення інше з водоканалом по і той проєкт, який готувався з відкритим способом, буде мінятися. Тому від Сагайдачного до Січових Стрільців. Це просто сума та сама залишається. Ви закладено в одному місці на мережі 5 і в другому місці на дорогу 12. То я просив би, щоб... Капітальний ремонт Руської 17 мільйонів. Сума не міняється, просто щоб було одним рядком. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати, шановні колеги. Працює. За 10 рішення не прийнято. Тобто вулицю Руську будемо ремонтувати, як Богдана Хмельницького. Один буде робити мережі, а другий потім дорогу. Ну-ну. Будь
ласка, Брязкало. Ще раз, може хтось щось не зрозумів. Ми не хочемо, щоб було там. Нічого, все нормально. Брязкало, Андрій. Тобто і залишаємо там, так? Да? Доброго дня, шановні колеги, шановна президія, шановні чернівчани. Зараз нас слухають чернівчани, я би хотів, щоб Олексій Павлович припинив цей цирк. І вже втретє він повторює, що ставить на голосування фінансування тактильної плитки, де живуть слабо зрячі люди. Так я хочу сказати, Олексій Павлович, якщо ви не вмієте правильно читати, то якраз в програмі, яку пропонують депутати, це є включено. І не потрібно 10 разів це озвучувати і говорити, що депутати не підтримують. Припиніть цей цирк і ставте на голосування пропозицію депутатів. Так ви ж не включено в одному місці, а там же ж в петиції декілька адрес, тому ми змушені оголошувати всі. Шановні колеги, ще пропозиції. Будь ласка, Матвієнко Віталій Володимирович. Матвієнко Віталій, Самопоміч. Шановні колеги, я хочу по підприємствам нагадати вам, що минулого року нашим рішенням за результатами електронного голосування була підтримана електронна петиція стосовно капітального ремонту по вулиці Сосюри і провулку Миру. Справа в тому, що там на розі цих вулиць знаходиться дитячий садочок номер 46. Вулиця наразі там в жахливому стані, вона майже ґрунтова, і коли приїжджає транспорт, піднімається курява дуже велика, і буквально в метрі від цієї дороги знаходиться заборчик, і вже діти граються. Вони вимушені цим дихати. І це насправді просто ми вбиваємо наших дітей. Тому виключення цього об'єкта з програми на цей рік, на 18-й, я вважаю, що це просто злочин перед нашими мешканцями. Тому я прошу таки повернути ще раз і включити голосуванням цей об'єкт до програми. Прошу вас підтримати це. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. Система не працює. Повторно прошу. За 9 рішення не прийнято. Так, і ще, там є, де розділи, де комунальні підприємства, були ваші пропозиції, тут є керівники комунальних підприємств, я хотів би, щоб надали їм слово, щоб вони могли обґрунтувати своє бачення. Перше, хотів би, щоб ми розпочали з водоканалу, керівник підприємства був на зборах депутатів, пояснював додатково ті три об'єкти, які конче необхідні для водоканалу, щоб вони були включені в програму. Це ті ділянки, де або є дуже сильні витоки води, або інші заходи. Це буквально три пункти. Це ті заходи, які приносять реальну економію на підприємстві. Я вам роздав на минулому засіданні. Є керівник підприємства, якщо є необхідність, він може обґрунтувати по кожному з цих трьох пунктів. Для чого це? Так, якщо в цілому ви проголосуєте, як ви тоді будете розглядати зміни? Позиція депутата. Валерій Миколаївич, не сваріться. На водоканалу треба гроші. Розумієте, треба магістральні мережі ділянками міняти, щоб не було аварій. Будь ласка, прошу, шановні колеги, проголосувати за надання слова керівникам комунальних підприємств. Так, в цілому, Олексій Павлович, була пропозиція. Так, будь ласка, прошу голосувати. Надати слово керівникам комунальних підприємств для виступу. Прошу голосувати. Зараз будемо робити, ну а що робити? Я мушу це поставити, бо пропозиція надати їм слово не підтримана деякими депутатами. От Валерій Миколаївич категорично не хоче їх чути. Тому давайте голосуємо. Прошу голосувати, шановні колеги. Да, Гавриш Віталій Ярославович, будь ласка. Дякую.
Є пропозиція чи в порядку черговості поставити вже пропозицію не одного депутата програму в цілому, а після цього надати слово керівникам комунальних. Після того, як програма в цілому прийнята, вони вже можуть не виступати. Всі, Павлович, є пропозиції вже не одного депутата. Будь ласка, Романчишин Андрій Анатолійович. У мене, шановні колеги, буде два питання. Перше, от, до прикладу, я вносив на сесії дві адреси, всі депутати проголосували. Бульвар 14, ладно, міжбудинковий, ви всі виключаєте, виключайте. Капітальний ремонт пішохідної доріжки міжбудинкового проїзду від Бювету на бульварі, хто знає, до реабілітаційного центру. Значить, я тоді пояснюю, що у нас внизу є два садочки, це 700 дітей, які ходять, і реабілітаційний центр – це колишній садочок, де діти з вадами руху. Значить, на цій відрізку дороги, значить, там, якщо хто знає, проводять постійно, проводять свято новорічне, ялинку для дітей. На цьому, знову ж таки, відрізку є два дитячих майданчика. В свій час колись Віталій Михайлович поставив, і другий поставив я з колегами підприємцями встановили. Нижче на сьогоднішній день виготовляється по бюджету участі ще, тобто робиться велика відпочинкова зона для дітей. Тротуару немає. Тротуару немає. 700 дітей з батьками. Реабілітаційний центр. Скажіть, будь ласка, це теж треба викидати? Це не міжбудинковий проїзд. Ну, його перенесли на 20-й рік колонки. Поясніть, будь ласка, 700 дітям і цим, що ми тротуар не будемо робити. Не дорога. Чисто тротуар. Пропозиція. Друге питання. Залишити в програмі, внести на 18 рік, як вона була проголосована. Прошу голосувати пропозицію. Мільярд кожна пропозиція. Ну так, пропозиції, шановні колеги, вносяться до проєкту рішення. А коли рішення проголосовано в цілому, то воно прийнято. І ніякі пропозиції в нього вноситися вже не можуть. Ставлю пропозицію Романчишина. Прошу голосувати. За 7 рішення не прийнято. Будь ласка, Андрій Анатолійович. Я попрошу зразу дати мені розпечаточку на електронну адресу по цьому питанню. Це перше. І друге, скажіть, будь ласка, шановні колеги депутати, на сьогоднішній день ви зараз хочете голосувати програму в цілому. У нас іде житловий фонд. Житловий фонд іде на дольові участі. Я хотів би, щоб мені зараз департамент доповів, які об'єкти лишалися, що повикидало. Плюс у нас були пропозиції до програми в зауваженнях. Чи вони були, а я бачу, що вони тут не зауважені. От я хочу почути по цьому питанню. Олександр Хризонтович, будь ласка. І заодно за комунальне підприємство скажіть, раз їх не хочуть чути, депутат. Ні. Я розумію, що... Дайте мені текст. Шановні депутати, в мене є одне прохання. Я бачу, як по якому напрямку сьогодні у нас почалася робота. Просити про включення якихось додаткових об'єктів я не буду. Я просто хочу, і напевне не тільки я один, а мешканці тих будинків, тих адрес, які виключили з програми, які надані в альтернативній програмі, підготовлені депутатським корпусом, повернути ті об'єкти, на які ви, шановні депутати, вже в грудні місяці проголосували на виділення на ці об'єкти гроші. Розказую, в чому справа. Значить, в бюджеті міста, який ви проголосували у грудні місяці, на капітальний ремонт житлового фонду передбачено 14 43 983 гривні. У варіанті додатку другого на капітальний ремонт житлового фонду запропоновано вами, шановні депутати, передбачено об'єктів всього на 4 700 000. Тобто альтернативним варіантом програми «Комфортне місто» ви виключили об'єктів на 9 300 000 гривень, за які вами вже було проголосовано вже виділення коштів.
Я розумію, грошей в бюджеті на все недостатньо, але не можна, на мій погляд, виключати вже ті об'єкти, на які вами передбачені кошти. Пропозиція, Олександр Президентович. Пропозиція об'єктів на суму 9343, якщо треба буде, я буду конкретно називати всі ці адреси, залишити в програмі на 2018 рік, так як ці об'єкти підтверджені вже фінансуванням. Прошу голосувати, шановні колеги. За 9 рішення не прийнято. Романчишин Андрій Анатолійович. Значить, з вашого дозволу, я сіпав, ще два слова. Так, будь ласка. Більшості мешканців, які стоять за цими адресами, в свій час вже надавалася відповідь. Бюджетом міста передбачені кошти на виконання того чи іншого об'єкта. Включено проєкт програми, який буде розглядатися депутатами. Тепер що мені відповідати цим людям? Я вам розкажу, я потім відповім завтра. Будь ласка, Романчишин Андрій Анатолійович. Шановні колеги, тобто, зрозумівши з того, як голосується сьогодні в сесійній залі, я зрозумів, що не, що під соусом нібито будинкових проїздів повністю на програмі поставили хрест. Хочу вам доповісти і звернути увагу городян, які сьогодні дивляться наші прямі трансляції, що в минулому році, коли змінювалося відсотковим відношенню співфінансування мешканців і міста, значить, були помінення в більшу частину до мешканців, 70% на 30%. Мешканці так мало зробили в минулому році, позаминулого це взагалі було важко, і я відстоював, що взагалі не змінювалося. Було прийнято рішення, щоб залишалося, ми кожен рік додавали по 10%. Це лише може знати та людина, яка працювала з мешканцями і проводила збори, щоб довести одну чи ту чи іншу роботу від початку до кінця. На сьогодні я вам хочу сказати, що в мене по бульвару 16 проведено збори, знайшли людину, яка буде проводити роботи. Значить, вони хочуть цьому році заміняти. Вони в тому році утеплили будинок. Я перепрошую, може би не перекрикував. В цьому році вони вже в них є кошти складені на холодну воду, на теплопостачання і на каналізацію. Пан Тарас мені тричі дзвонить. Андрій Анатолійович, що сесію? Я йому тричі кажу, переноситься, перезноситься. Люди готові за власні кошти щось робити. Ну, бачите, кашлю, чому ще би не... Люди готові за власні кошти робити, модернізувати будинки, і ці правила гри встановила міська рада, виконком. Я знаю, що пані Антоніна відстоювала зі мною ті відсотки, щоб людям такі великі не давали. На сьогоднішній день, шановні городяни, все це оце мідним тазиком докрилося, все. Тільки за побажання деяких депутатів. Не тільки міжбудинковий, а повністю житловий фонд. Повністю. І люди, які хотіли робити мережі в цьому році, електрику, холодну, каналізацію, вони це робити не можуть. Більше того, я хочу сказати наступне, шановні колеги, що є 501 постанова Кабінету міністрів, яка передбачає списання будинків з балансу. І, шановна громада, якщо буде таке рішення прийняти виконкому і спишуться будинки, от тоді я буду дивитися, як депутати подивляться вам в очі, які сьогодні залишають вас змоги зробити ваші будинки на співфінансування. Вже сьогодні таке рішення прийнято, списали будинки. О, що, всі будинки? О, шановні городяни, а тепер я вам хочу сказати, що ти... Було таке, Олексій Павлович? Частково. Списувати. Списуємо будинки, які обрали собі управителя. Не кажіть всі. Що? Будь ласка, Чабан Анатолій Андрійович. Начальник УКП «Водоканал». Так ви хочете голосувати, Богданович? Будь ласка, пропозиція Ковалюка. Голосуємо за надання слова начальнику комунального підприємства «Чернівці водоканал Чабану». Прошу голосувати. Будь ласка, прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати за надання слова начальнику КП «Водоканал». За 10 рішення не прийнято. Будь ласка, Чинуш Валерій Миколаївич.
Шановні чернівчани, якщо чесно, дуже важко мені щось сказати, але ведучий на сесії міської ради сьогодні являється, ну я не знаю, людина, ну брехун, одне слово, він є брехун і тільки робить те, що сам собі бачить, цар і брехун. Я прошу поставити на голосування проєкт в цілому, так як 4 депутати передо мною. Дякую. Ковалюк Богдан Іванович. Я зараз скажу, Богдан. Олексій Павлович, треба реагувати одразу. Вже, напевно, в п'ятий раз скажу. Поставте, будь ласка, пропозицію депутатів, не одного вже, проголосувати проєкт рішення в цілому. Я ваші думки не вмію читати. Ви тягнете руку і кричите з мотивів. Я вам надаю слово. Нема що більше додати. Ну, будь ласка, Кавуля Андрій Васильович. Колеги, хочу звернутися ще раз до Богдана Івановича, до всіх вас. Я розумію, що нова програма, але на думку Богдана Івановича, вона краща, я не буду оспарювати її, але ще раз хочу попросити внести в неї бювет. Поясню чому. Мешканці бульвара мають можливість, малоімущі мешканці і інші, користуватися питною водою більш-менш якісно і безкоштовно. Мешканці Гравітону проявили таке саме бажання, проголосувалися. Тому дуже велике прохання. Це є невеликі кошти, це є 1 мільйон гривень. Але мешканці всього мікрорайону будуть мати можливість користуватись водичкою. Тому дуже велике прохання, Василь Сафронович, вас і колег підтримати. Тому що це є нагальне питання на сьогоднішній день. Тому що якщо комусь додому можуть кулер занести водичку, а комусь і ні, платити людям гроші дуже важко. Тому дуже велике прохання саме про такі нагальні питання подумати сьогодні, а не в 2019-2020 році. І навіть якщо департамент, за словами Богдана Івановича, не вніс цей об'єкт в першочергові, то я зараз прошу це зробити, тому що у людей немає кірниці в себе біля хати. У людей є вода, яка тече з крану. Тому дуже велике прохання внести цей об'єкт і за це проголосувати. Дякую. Будь ласка, Брязкова Андрій Федорович. Андрій Васильович, дуже гарно все говорите. Вже вкотре ви намагаєтесь, щоб це дійсно рішення було прийнято. Хочу навести приклад, коли мешканці мого округу, де живуть малозрячі люди, люди з інвалідністю, хотіли також, щоб в них в дворі був бювет. Він на даний момент є, його просто потрібно було почистити, привести до нормального порядку. Так от, міський голова Олексій Павлович сказав, що це є крадіжка. І такі бювети не мають бути. Це є крадіжка води в водоканалі. Що їм намагалися об'яснити? Він був... Олексій Павлович був особисто на окрузі, де живуть ці мешканці. І я просив, щоб я тоді був в цей момент. Люди старалися йому це об'яснити, але він сказав, що це є самовільний вибір води. Тому я би хотів, що якщо такі рішення приймаються, то вони мали би прийматися однаково по всьому місту, а ні, тут такі люди живуть, а тут такі. Не потрібно людей ділити на своїх і чужих. Дякую. Андрій Федорович, ваш тато правильно сказав, ви брехун. Тому що, по-перше, ви не відчуваєте різниці між бюветом і колонкою, це перше. По-друге, коли ми там були з вами, і в інших дворах є колонки, я дав доручення водоканалу обстежити і внести пропозицію. Це інше питання. Ви ще сказали це в 2017 році. В 17 році? Вам не здається, що у водоканалу теж є багато завдань сьогодні? Олексій Павлович, дуже вас багато. Будь ласка, шановні колеги, пропозицію Кавулі ставлю на голосування. За 13 рішення не прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка, прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Проєкт рішення... Де у нас? Пісунок.
про скасування пунктів 1 і 4 рішення виконавчого комітету міської ради від 30.01.18 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Чернівців для проведення конкурсу на право оренди через систему «Прозоро-продажі». Ілюк Андрій Робертович, будь ласка. Андрій Ілюк, фракція «Свобода». Шановні колеги, я прошу, будь ласка, повернутися до розгляду проекту рішення щодо використання червоно-чорного прапора на території міста Чернівці. Прошу голосувати. Про повернення до проекту рішення. Прошу голосувати. Ні, просто до рішення. За 18 рішення не прийнято. Будь ласка, Гавриш Віталій Ярославович. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні чернівчани. Даним рішенням пропонується привести у відповідність, зокрема пунктом 2, у відповідність наше положення про оренду. І взагалі даний проєкт рішення внесений сьогодні на розгляд тільки тому, що у випадку... Шановні колеги, прошу хвилинку уваги, я займу не більше однієї хвилини вашого часу. У випадку проведення даного конкурсу за тією схемою, як пропонує міський голова, порушивши всі діючі нормативні положення міської ради, ми стикнемося з тим, що ті підприємці, які програють під час даного конкурсу, вони просто можуть звернутися в суд і скасувати все проведення конкурсу як таке, що немає правового підґрунтя. І ще з листопада місяця минулого року ми пропонували міському голові і департаменту економіки внести зміни в діюче положення або повторно винести на розгляд положення про оренду із врахуванням змін про Прозоро. Проте вони проігнорували це, ввели в оману виконком, фактично і були зауваження від підписантів даного проекту рішення. І дане рішення було, ну, десь в рахунок того, що не було до кінця пояснено, які будуть наслідки у випадку прийняття цього рішення, воно було прийнято на виконкомі. Тому даним рішенням пропонується скасувати 2 пункти виконкому, після чого департаменту економіки не рекомендувати, а 2 пункт зобов'язує департамент економіки внести зміни. Тому прошу підтримати, якщо є питання. Прошу за основу і в цілому. За 23 рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Сесія оголошується закритою.